За – 326. Рішення прийнято. Місцеві вибори пройдуть в Україні 25 жовтня. Кого та як будемо обирати? Зазначу, що в Славутичних лікарнях з діагнозом коронавірус перебувають сьогодні 247 хворих. 39 з них у важкому стані. 147 нових випадків коронавірусу у столиці. Новий антирекорд від початку пандемії. За все это время я сделал 4 теста, 4-5 тестов. Только на четвертый показало, что у меня был коронавирус. Як побороти ковід? Це зірковий баскетболіст знає з власного досвіду. Історія В'ячеслава Боброва в спецпроєкті «Свідки коронавірусу». Історична назва, яку ми всі з вами любимо багато років, Дніпро буде збережена в тій чи іншій комбінації. 1 мільярд 100 мільйонів гривень. Продано. Готель «Дніпро» пішов з молотка. Хто став власником і звідки у нього гроші? Доброго здоров'я, пані і панове! 21-го за Києвом, а це означає, що настав час у прямому ефірі столичного телеканалу підсумовувати насичений інформаційний день. Новин справді дуже багато, але ми сподіваємося, що встигнемо за 60 хвилин про все головне і важливе вам розказати в програмі «Київ Ньюзрум». І ми вже з вами тут, у головній студії «Новин на Подолі». Для вас нині працюють Василь Климчук і Наталка Лятуринська. Вітаємо динамічно, тільки факти і лише про важливе. Ось такий він – Київ Ньюзруму 21. Згодом до нас приєднається Роман Сагай із новинами спорту, а Наталя Птуха розкаже про погоду. Ми починаємо. Лихе місце. На Старобухівській дорозі, буквально за кілометр від місця, де в неділю загинула ціла родина, знову сталася смертельна ДТП. На 10-му кілометрі дороги біля санаторію «Жовтень» зіткнулися «Тойота» і «Фольксваген». Попередньо відомо, що водій «Тойоти» перед тим вже мав зіткнення з автівкою і намагався втекти з тієї автопригоди. І врізався у «Фольксваген», який стояв якраз на світлофорі. Машину викинуло у кювет. В результаті у ДТП загинуло двоє людей – водій «Тойоти» і пасажир «Фольксвагена». І на місці пригоди зараз перебуває наша Юля Капітонова. Юлю, вітаємо тебе. Розкажи, будь ласка, яка ситуація, що розповідають про аварію очевидці? Вітаю, колего. Це місце по праву можна назвати дорогою смерті. Чергова аварія, яка забрала двоє життів, сталася на Старобихівському шосе біля повороту на Козін. Як тільки ми приїхали на місце ДТП, тут ще працювали хлопці, які евакуювали постраждалі авто та патрульна поліція, яка охороняла місце ДТП. Також нам вдалося поспілкуватися з одним із водіїв. Взагалі у цій аварії постраждали три автівки. Нам вдалося поспілкуватися з одним з водіїв. Це водій БМВ. На жаль, від коментарів він відмовився, проте розповів нам, що ще під Обуховим у напрямку Києва він їхав, як побачив, що водій «Тойоти» почав маневрувати на дорозі і зачепив його. Після чого вдарив по газам та почав на шаленій швидкості втікати з місця аварії. Після чого він буквально через декілька кілометрів проїжджав і побачив цю автівку вже на узбіччі дороги. Зупинився та почав визивати поліцію. Зі слів поліції нам стало відомо, що тут, на цьому самому місці, водій «Тойоти» не справився з кермуванням і просто протаранив «Фольксваген», після чого його просто скинуло в кювет. Є постраждали, це водій «Тойоти» та пасажир, який перебував у «Фольксвагену». Водій «Фольксвагену» шпитальовано у важкому стані. Наразі про його стан нічого не відомо. Можу сказати, що ми бачили ці автівки, і це дуже страшно, дуже багато крові, уламків. Можемо бачити, як від машин валяються подушки. Посеред дороги також було дуже багато уламків. Зараз потроху їх прибрали. Тож, можу сказати, що ця дорога дійсно дуже небезпечна. Також хочу вам нагадати, що декілька днів тому, буквально за кілометр від цієї ДТП, сталося ще одна страшна ДТП. Це внаслідок якої загинуло четверо людей, це двоє дітей та двоє дорослих. За життя ще однієї дитини борються лікарі. Студія.
Дякуємо. Це була Юлія Капітонова. Вона розповіла про ситуацію зараз на Обухівській трасі. І такий насичений вечір, в години пік, практично от зараз, зіткнення двох легковиків просто посеред колії повністю заблокувало рух трамваїв з Лук'янівки на Поділ і в зворотньому напрямку. На місці зараз працює наша журналістка Катерина Селецька. Давайте в неї розпитаємо щодо ситуації, вона з нами на прямому зв'язку. Пані Катерино, вітаю. Яка ситуація зараз? Що кажуть очевидці? Що трапилось? Вітаю, студія. Ми на вулиці Глибочицька. Тут сталася аварія. Зіштовхнулися дві іномарки. Водій Нісану хотів розвернутися на цій ділянці дороги, але не зміг. В нього в'їхав водій Хонди на білій автівці. Обоє водіїв порушили правила дорожнього руху. Свою провину визнають. Ще дві години тому викликали патрульну поліцію, внаслідок чого утворився затор. Тому що весь цей час чекали на приїзд поліції, зупинялися тут трамваї в обох сторонах, засмучені і обурені пасажири трамваїв підходили і говорили, що чекають вже 2,5 години, а для когось це був єдиний спосіб дібратися додому. Буквально кілька хвилин тому приїхала нарешті на місце події патрульна поліція. Вже протокол вирішили фіксувати в іншому місті, аби звільнити проїжджу частину. І наразі вже ситуація налагодилася. Можна побачити, що дорога і проїзд відкритий для всіх і кожного. Кожен може тут легко приїхати. Поки це всі новини. Студія. Дякуємо, пані Катерино. От день такий. А ми рухаємося далі, з вашого дозволу. Чергові місцеві вибори в Україні будуть. Вони пройдуть 25 жовтня за постанову про призначення чергових виборів депутатів місцевих рад, сільських, селищних, міських голів. Сьогодні проголосувала Верховна Рада. Волевиявлення відбудеться всюди, окрім анексованого Криму та непідконтрольних українському уряду районів Донецької та Луганської областей. Водночас вони можуть бути призначені окремими законами за умов припинення окупації та збройної агресії Російської Федерації. Місцеві вибори будуть повсюдно на всій території України. До обласних рад, до районних рад, на жаль, я кажу це, і до всіх рад об'єднаних територіальних громад по всій території України. Місцевих до обласних рад Донецької та Луганської області виборів не буде. Ми розуміємо, чому. Ми не можемо визначити, які там спільні інтереси. Ну і в той же час ні виборам за партійними списками. Місцеві громади проти такої ідеї і вийшли сьогодні під парламент із вимогою не ухвалювати відповідний законопроєкт. Люди приїхали з усієї України. А от чи почули їх депутати, дивіться далі. Під стіни Верховної Ради з'їхалися представники місцевого самоврядування з усієї України. Перша вимога до депутатів – не голосувати за законопроєкт 3650 про утворення та ліквідацію районів. Люди проти районування, яке робить їхні громади фінансово неспроможними і такими, що не мають нормальної логістики. Нашому депутату Верховної Ради, мажоритарнику, просто неугодний наш район. Він взяв і розшматував, дав вказівку профільному комітету, звичайно, там його друзі сидять, розшматувати наш район на три частини. Тобто це виходить, що я живу в одному селищі, це буде Фастівський район, мій батько похований в Василькові, це буде Обухівський район, і на базар я їжджу в Гребінки, це третій район. Окрім того, мітингувальники виступають проти внесення змін до виборчого законодавства. Певні, законопроєкт 3485 призведе до партизації місцевих громад. Тобто всім керуватимуть не представники громади, а партії. Підтримати українців прийшов мер Києва. В першу чергу ці люди повинні обирати людину не по партійним признакам, а по тому, наскільки він готовий відстоювати інтереси громади. Це знищення місцевого самоврядування, це партизація. Тобто партії починають приватизовувати і маленькі місця, селища. А щоб окремим партіям не належали цілі громади, учасники мітингу проти запровадження імперативного мандату для депутатів місцевих рад та пропорційної системи в громадах, де менше 90 тисяч виборців. Тобто це заганяння всіх депутатів і всіх мерів під партію, в основному під правлячу партію. Ми говоримо про те,
те, що має бути саме висування, що будь-яка людина на місцевому рівні може зареєструватись депутатом місцевої ради або сільським, селищним, міським головою, якщо його обере громада, стати її представником, а не те, що має вирішувати в Києві народні депутати. У Верховній Раді мітингувальників почули. До людей вийшов голова комітету з питань організації державної влади Андрій Клочко. Я зараз повернусь до Верховної Ради і будемо просити для того, щоб зняти цю постанову сьогодні з розгляду, дивлячись на ті обставини, які є дійсно критичними для вас, для того, щоб розглянути її сьогодні, винести, зібрати комітет, на комітеті розглянути ще раз ці питання. Законопроєкт 3650 депутати з порядку денного таки зняли. А тим часом Рада офіційно призначила місцеві вибори на 25 жовтня. Оксана Цибуля, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ». У столиці 147 нових випадків ковіду за добу. Це найбільший показник від початку пандемії. У лікарні відправили 29 пацієнтів. Решта лікується вдома під наглядом лікарів. За минулу добу коронавірус подолали 36 людей. Всього тих, хто одужав, більше 2000. Натомість від ускладнень померли 126 людей. Більшість мали супутні хронічні хвороби. В основному це діабет, гіпертонія та ожиріння. Зазначу, що в столичних лікарнях з діагнозом коронавірус перебувають сьогодні 247 хворих. 39 з них у важкому стані. 7 людей підключені до апаратів штучної вентиляції легень. Найбільше понад 62% осіб, що померли від коронавірусу, люди старші за 65 років. Майже 24% хворих померли в віці від 50 до 64 років. Близько 13% тих, кому було до 49 років. Та менше 1% пацієнтів віком від 18 до 29 років. Так само вражають цифри і нових інфікувань по всій Україні. 836 підтверджених випадків коронавірусу доповнили статистику за добу. І тепер людей, які вже не з чуток знають, що таке ковід, понад 55,5 тисяч. Водночас тих, хто одужав за добу, більше 977. Щодо нових хворих, шпиталізація знадобилася 224. Решта лікується вдома на самоізоляції. У МОЗі не стомлюються нагадувати, зупинити розповсюдження хвороби можуть лише засоби безпеки, і нехтувати ними не варто. Коронавірусна хвороба нікуди не дівається. Я дуже прошу вас користуватися всіми засобами захисту, користуватися масками, коли ви заходите в будь-яке приміщення, коли ви заходите в будь-який заклад, просто надягайте маску. Дотримуйтесь соціальної дистанції. Вона складає всього-навсього 1,5 метра. Але ці 1,5 метра суттєво знижують ризик інфікування коронавірусної хвороби. Стільці та посуд принесли сьогодні під Кабінет міністрів. Так виглядала акція протесту працівників пабів та барів. Люди просять дозволити працювати їм уночі. Кажуть, під час карантину заклади несуть великі збитки. Вони уже скоротили штат від 30 до 60%. Заробітні плати у працівників зменшилася вдвічі. Мітингувальники зазначають, якщо їх не почують і не дозволять працювати, то багато хто з них змушений буде закритись. Заклади громадського харчування, я так розумію, просто попали під роздачу. Бо якщо їм дозволено працювати в день, якщо їм дозволено працювати ввечері, чому їм не можна дозволити працювати вночі? Після 23-ї години коронавірус поводить себе так само. Ми притримуємося правил, і це насамперед втрата робочих місць, втрата заробітної плати і втрата бізнесу. Як, наприклад, в нашій ситуації, ми вже на останній стадії перед тим, як закритись. COVID-19 став викликом і для спортсменів. Через коронавірус скасували і перенесли змагання. Спортивні матчі в більшості країн проводять без глядачів. Чимало спортсменів таки підхопили інфекцію. Серед них нападник Ювентуса Паоло Дібала, який хворів аж 40 днів. Минулого тижня в Динамо Брест стався масовий спалах COVID-19 серед хворих і наш Артем Мілевський.
Телеканал «Київ» продовжує спецпроєкт «Свідки коронавірусу». І сьогодні історія баскетболіста В'ячеслава Боброва. Про нього розкаже Катерина Бенько. Тепер він у чудовій фізичній формі, як і раніше, ходить на тренування та впевнено влучає м'ячем у кільце. Проте ще 3 місяці тому форвард збірної України та іспанського баскетбольного клубу Фуенлабрада В'ячеслав Бобров лежав у лікарні. Після поїздки до Іспанії у спортсмена виявили COVID-19. Бобров припустив, що міг заразитися в аеропорту. Я мог заразитися із-за того, що у нас було 13 чемоданів, коли ми летіли з Іспанії, тому що це був повноцінний сезон. Я старався, щоб моя дівчинка не нагружалась. В аеропорту це все треба було загрузити, в Борисполі це все вигрузити, приїхати сюди, все це розложити. Тобто десь на цьому фоні мене могло елементарно продути. В'ячеслав повернувся з Іспанії в Україну 16 березня, в останній день перед закриттям кордонів. По прильоту вже сюди я почував себе плохо. 18-го вечора у мене піднялась температура. Я випив кілька таблеток обезболюючого, щоб збити жар, і ліг спати. 19-го числа я проснувся, температура ще була небольша, 37,5, але така небольша ломка, як от при ОРВІ звичайному. Після цього в середині дня опять температура піднялася, і я не мог її збити. Хлопець почав викликати швидку. Зробити це вдалося тільки з 4-го разу, бо чомусь потрапляв на диспетчерів обласних лікарень. Кожному доводилося розповідати одну й ту ж саму інформацію, звідки прилетів, які має симптоми. Однак найбільше, каже, здивувала його реакція пересічних людей на госпіталізацію. Приїхали в масках, в костюмах, зібралося дуже багато людей, як всі будто вперше щось побачили нове, виходили і фотографували, і знімали відео, ну, немного було смішно. Коли моя дівчинка зайшла в магазин, там у деяких продавщиць просто очі повилазили на орбіту, як будто ми якоюсь, я не знаю, якимось страшною болезнью непереносимою заболіли. Коли В'ячеслава привезли в лікарню, у нього підвищилась температура до 39,3. Мені зробили перший тест, швидкий. Він не показав, є у мене щось чи ні, тому мене вирішили залишити в лікарні, збити температуру і подивитися на наступний день моє дальніше стан здоров'я. В'ячеслав розповідає, у нього була окрема палата. Всі 12 днів провів у самоізоляції. З рідними спілкувався через соцмережі. Медики у спеціальних захисних костюмах приносили їжу кілька разів на день. Отношення в лікарні було дуже хороше. Вікторія Рахуба, яка мене лічила, завжди приходила з таким добрым, позитивным настроением. Когда я уезжал, она была очень довольна, что я один из тех, кто смог победить этот вирус, так как когда я был в больнице, было несколько чоловік, які лежали під іскусственним диханням. Перебування у медичному закладі було безкоштовним, а от на ліки від коронавірусу спортсмен витратив 3,5 тисячі гривень. Я пив пробіотики, тому що мені кололи антибіотик 2 рази в день. Цей антибіотик мені кололи 7 днів. У мене все пройшло. На третій день у мене вже повністю спала температура, і в дальнейшому, можна сказати, врачи лічили мою пневмонію. За все это время я сделал 4-5 тестов, только на 4-й показало, что у меня был коронавирус. В'ячеслав розповідає, одноклубники з Іспанії підтримували його морально та зичили найшвидшого одужання. Очень многие команды Испании в своих постах на главных страницах, в инстаграмах и в телевидении писали, что они желают скорейшего выздоровления. То есть все отнеслись к этому нормально. Чому? Тому що, коли я уїжджав, перед цим знайшли коронавірус у одного із баскетболістів Реала Мадрида, Трея Томпкінса, і у нас спілкувався непосередньо ігрок, тому що він живе разом з ним, він спілкувався з ним дуже тісно. 1 квітня баскетболіста виписали. Головна лікарка Олександрівської лікарні Людмила Антоненко написала про це у своєму дописі у Фейсбуці. Сьогодні ми виписали гравця збірної України з баскетболом. В'ячеслав боровся з вірусом, який належить справжньому спортсмену. Швидко одужав. Ще тиждень після хвороби В'ячеслав не тренувався. Згодом поступово почав повертатися до колишньої форми. Після цього я почав потихоньку тренуватися. 2 рази в тиждень, потім 3 рази. І от зараз я дійшов до свого, в принципі, такого ритму. 5 днів в тиждень я тренуюсь, даю собі 2 вихідних.
і готовлюсь вже повноцінно к сезону. Новий баскетбольний сезон в Іспанії розпочнеться на початку осені. Спортсмен сподівається, що до цього часу ситуація з коронавірусом стабілізується і повністю відкриють кордони. А ще хоче зробити власний внесок в успішні виступи свого клубу. Катерина Бенько, Володимир Плішаков, телеканал «Київ». І ці матеріали свідків коронавірусу ми будемо продовжувати в наступних випусках «Київ News Room», так що слідкуйте, дуже цікаві долі. Повертаємося до історії, пов'язаної з місцевими виборами. Долучаємо до нашого ефіру Олександра Солонтая, експерта Інституту політичної освіти, аби поговорити, що насправді відбулося. Пане Олександре, добрий вечір. Чуєте нас? Вечір добрий. Дякую. Так. Проголосивши сьогодні, власне, 25 жовтня, днем проведення місцевих виборів в Україні, Верховна Рада фактично здала старт виборчій кампанії. І вже нині звідусіль чути, що це буде чи не найбрудніша кампанія за всю історію сучасної України. Чи розділяєте ви таку думку? І в результаті на фініші більше буде політики чи бажання допомогти людям? Ні, найбрудніша кампанія точно не буде. Так. Найбрудніші кампанії в минулому, якщо ми говоримо про 30 років незалежності України. Але якщо ми говоримо про останній період часу, то, звичайно, місцеві вибори набагато серйозніше буде і набагато, ну, посилюється все, весь бруд, який є в Україні на виборах. Це правда, що він посилюється. Це пов'язано з посиленням децентралізації. Чим більше на місця передається можливостей влади, грошей, а це був тренд минулих років. Ми не знаємо, який буде тренд зараз. Тут буквально все вирішується у Верховній Раді прямо зараз, у ці дні. Можливо, знову почнеться централізація. Але поки що за минулий період передавалися на місця більше можливостей, і тому, звичайно, багато людей йшли на місця. Дійшло до того, що бути мером навіть середнього міста – це престижніше, ніж народним депутатом. Наприклад, у нас вже мери обласних центрів, вони вже в нардепи не балотуються, в Київ не переїжджають. Тому що вже з нардепів переїжджають у мери обласних центрів. Так що децентралізація призвела до того, що внизу більше влади, більше грошей, а тому більше бруду. А, пане Олександре, так отже, більше тут політики чи все ж таки бажання допомогти людям? Я маю на увазі політизація, там містечка, обов'язково, щоб політична партія висувала. Ну, по діючому законодавству, тільки в місті Києві і ще в 29 великих містах, зокрема там Біла Церква, Бровари, Полтава, Житомир, Кременчук, Маріуполь, Кривий Ріг, Львів, Харків, Дніпро і ще там міста, яких я не назвав, тільки 29 міст плюс Київ – партійна виборча система. В усіх інших випадках це мажоритарка, тобто всі бажаючі можуть висуватись, не тільки партії. Це не політика. Візьмемо, наприклад, там Буча, там чи Чабани там під Києвом, чи можемо рухатись там Коростень, Коростишів, там Обухів, будь-яке містечко, Боярка і так далі. Там, грубо кажучи, від Фастова до Волновахи, це все не партійна історія. Це все будь-які місцеві активісти мають нарешті право завдяки виборчому кодексу балотуватись. Голови СББ, кооперативів, трудові колективи, профспілки, ветерани, пенсіонери, молодь, гуртожитки – всі мають можливість балотуватися. Але у Верховній Раді зареєстрована правка, яка хоче все це скасувати. І сказати, ні, повертаємо назад партизацію, повертаємо назад партійні вибори. Власне, якщо цю правку проголосують, то вся ця драка і весь цей бруд з Верховної Ради, міні-Верховній Раді по всій Україні. От аж до сільських виборів можуть дійти партизація. Навіть це пропонують. Навіть в сільські ради на партійній основі. Але якщо цю правку не проголосують, то тоді збережеться все-таки, що це більше не про політику, а більше про місцеві справи. А, пане Олександре, от ми зараз з вами є свідками по долям цих постанов. То їх подають, то їх відкликають, то забули райони, то включили райони, то призначили, не призначили вибори, давайте відкладемо, тепер вже призначено. Слава Богу, гроші виділили. Перед тим їх відправили на один фонд, забрали. От всі, ще децентралізація, власне, райони, збільшення і так далі. Це ж на марші. Які, на вашу думку, найбільші проблеми у місцевих виборів зразка 2020? Ну, дивіться, сьогодні у нас це яке липня на дворі? 15. 15 липня, а вибори 25 жовтня. Тобто до голосування залишається 3 місяці і кілька днів. Ну, 25 жовтня, а на дворі 15 липня. Ну, тобто в ніякій цивілізованій нормальній країні ніхто би не ставив питання про зміни адмінтериторіального устрою, повноважень рад, укрупнення об'єднання громад, роз'єднання чогось, об'єднання чогось, змін виборчих правил,
зміни прав та обов'язків тих чи інших органів місцевого самоврядування. Ніхто би не ставив над Борисполем, Броварами, Ірпінем, Бучею, Обуховим, Фастовим, Ржищевим, Білою Церквою зверху додаткову районну раду, райдержадміністрацію. Ніхто би не перерозподіляв всі ці адміністративно-територіальні одиниці. Ніхто в здоровій країні такі речі менше, ніж за рік, не робить. Тому що що роблять за 3 місяці? За 3 місяці ведуть інформаційно-роз'яснювальну, пояснювальну кампанію, збираючи людей у кожному дворі, у кожному батьківському комітеті, в кожному садочку, в кожному трудовому колективі, біля кожної зупинки, з кожного екрана телевізора, і пояснюють, що протягом останнього року змінилося. А у нас у Верховній Раді не полишають спроби окремі народні депутати змінити закони, адмінтериторіальний устрій. Прямо зараз, це прямо зараз цього тижня відбувається в Верховній Раді. Бачите, тобто, і тепер... ставлять весь процес в заручники по суті до цих бажань. Дякую. Ніхто не шанує поняття людей, що нам, громадянам, людям в цьому розбиратися. Пан Окс... так це, ну, да. Так. Ну, ми ж саме про це і говоримо. Дякую вам дуже. Олександр Солонтай, експерт Інституту політичної освіти, якраз зараз з нами в студії. Йдемо далі, про шалені гроші. Так, 1 мільярд 100 мільйонів гривень за такі гроші на аукціоні продали готель «Дніпро», що на Європейській площі. При цьому стартова ціна була 80 мільйонів гривень. Аукціон проходив у 3 етапи. У підсумку переможцем стала компанія «Смартленд». За 10 днів покупець має пройти перевірку на доброчесність коштів. Якщо проблем не виникне, то вже за місяць він стане власником споруди, яка має 12 поверхів, один технічний рівень, білетаж і підвал з підземним паркінгом на 56 авто. Цільове призначення також збережеться. Дніпро залишиться готелем. Та й назву ніхто не мінятиме. Ми продаємо об'єкти непрофільні. В той же час ми не продаємо пам'ять, не продаємо історію. Тому постпродакційні умови, які отримає хто би не переміг, будь-який інвестор, наступні. По-перше, це повинен бути готель не менше, ніж на 100 номерів. По-друге, історична назва, яку ми всі з вами любимо багато років, Дніпро, буде збережена в тій чи іншій комбінації. І третє, це соціальні умови. Ми завжди дбаємо про працівників, збереження колективу, і майбутній інвестор повинен забезпечити гідні умови праці і оплати. І вже після аукціону журналісти почали копати, хто ж стоїть за компанією «Смартленд». Ми теж подивилися у єдиному державному реєстрі. Компанія, яка запропонувала найбільшу ціну за готель «Дніпро», зареєстрована у Броварах з 2013 року. І зараз ви побачите, як виглядає місце її реєстрації за адресою вулиця Київська, 130. Ось, будь ласка. Статутний капітал за різними джерелами від 2 до 11 мільйонів гривень. Основна діяльність «Смартленду» – надання в оренду нерухомого майна. Зареєстрована вона на Максима Терещука. Також у мережі є інформація, що у 2018 році річний дохід «Смартленд» становив 187 тисяч доларів. Ну, статутний капітал не маленький, міг би бути і 1015, наприклад, як часто у нас в Україні трапляється. Але тим не менш багато, це чимало. І що далі буде з цим приміщенням? Давайте поговоримо з Олегом Пензеним, виконавчим директором економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, добрий вечір, якщо ви є на зв'язку. Дякую, так, що приєднуєтесь. Пане Олеже, от будь ласка, увага. 1 мільярд 111 мільйонів 111 тисяч 222 гривні 22 копійки. Або майже 41 мільйон доларів США за готель «Дніпро». На вашу експертну професійну думку, це багато, мало чи це нормально? Дивіться, коли ми з вами говоримо про ціну, ми маємо розуміти, коли конкретно вона запропонована. Сьогодні ми маємо не найкращий ринок для того, щоб продавати нерухомість. Ми з вами розуміємо, що сьогодні весь світ знаходиться в кризі. На сьогоднішній момент ціна на нерухомі об'єкти падає всюди. І тому, напевно, сьогодні не найкращий час для того, щоб здійснювати таку велику приватизацію. Тим більше ми розуміємо, що промислові підприємства з приватизації зняті, а от зараз готелі потрапили під приватизацію. Тому сказати, чи то велика ціна, чи то маленька, це ціна, яка сьогодні відповідає ринку, що падає. Тому в даній ситуації навряд чи варто було би чекати інші цифри, особливо якщо порахувати, що стартувала ціна за цей об'єкт зі значно меншої суми.
десь менше трошки, ніж 100 мільйонів. Ну, насправді можна порівняти за інших часів, які плюс-мінус було нормально продавати. Відомий політик-бізнесмен пан Тігіпко Редісон купив за 10 мільйонів, а сьогодні мова йде про більше, ніж про 40. Дивіться, в чому нюанс. Кожен об'єкт абсолютно є специфічним. І ми розуміємо, що об'єкт вартує стільки, скільки за нього пропонують. На сьогоднішній момент запропонували той 41 мільйон. Давайте подивимося, що буде по результату цих торгів. Добре. По-перше, чи вони відбулися, чи ні? То також питання. Ну, в будь-якому разі, пеня, там, місяць, але думаю, що повернуться. Пане Олеже, фінальні пропозиції, от що, на вашу думку, означають? Це дуже важливо в плані домовленості чи дійсно боротьби. Парад красивих цифр, власне, цих фінальних пропозицій учасників. Там було 9 дев'яток, в інших було 3 одиниці і 6 нулів. В інших було 10 одиниць. І в результаті перемога завдяки виграш перше проти другого місця 111 гривень 11 копійок на сумі в мільярд з гаком. От що це? Ну, по-перше, я думаю, що хтось прикалувався. Вибачте, будь ласка, за таке слово. По-друге, це мені щось нагадує елементи договорняка. Тому що, ну, ми розуміємо, коли заходить реальний інвестор, він рахує фактичні можливі свої статки, свої можливі видатки по даному об'єкту, і там ніколи не буває круглих цифр. Тому в даній ситуації таке співвідношення, та ще й по найближчих конкурентах, мені щось нагадує не дуже реальні речі. Останнє... Тому коли мене запитали 41 мільйон, то багато чи мало, я сказав, все залежить від ситуації. А тут нагадує вона мені трошки таку договір між основними конкурентами. Бачите, розійшлись на $5 в результаті. Пане Олеже, як думаєте, тепер Європейська площа буде з п'ятизірковим казино? Ну, дивіться, як мінімум не менше 4 зірок буде. Це є умови продажу. Ми про це знаємо. Окрім цього, в умовах продажу є достатньо багато інших обов'язкових вимог. Дай Боже, щоб це вдалося зробити. Але виходячи із особливості прийнятого нещодавно закону про дозвіл азартних ігор, та, напевно, ми побачимо п'ятизіркове казино. Так. Дякую вам щиро, пане Олеже. Нагадаю, Олег Пензен, якраз директор економічного дискусійного клубу, разом з нами в прямому ефірі. Не знаю, як пан Роман Сагай зараз каже, потрібен нам такий спорт чи не потрібен, але це теж змагання. Хоча, бачите, на суму в 41 мільйон розійшлися на $5. Отак от, пане Романе. Добрий вечір вам. Добрий вечір. Наші, бачу, і в Європі мають силу і потенцію. Так, є про що розказати. Не сумніваюся. Головне про унікальну ситуацію, яка склалася в футбольному світі. Зокрема, от так, якщо зараніше так привідкрию карти, і перша в історії, коли чемпіонат світу буде гратися відразу після чемпіонату Європи, там десь рік різниця. Слава Богу, не будемо чекати. Отже, ще не встигли зіграти чемпіонат Європи з футболу, як стало відомо, чи перенесуть перші світу. Міжнародна федерація футболу визначилася з термінами мундіалю в Катарі. Головний турнір планети розпочнеться 21 листопада 2022 року. У матчі відкритті господарі турніру зійдуться з першим суперником своєї групи. Місце проведення – стадіон Аль-Бейт у місті Ель-Хаур. Натомість фінальний поєдинок чемпіонату світу 2022 відбудеться 18 грудня. Учасники вирішального поєдинку зіграють на 80-тисячному національному стадіоні Лусаїлі. От українці продовжують дивувати футбольну Італію. У матчі 33-го туру серії А Аталанта з великим рахунком 6-2 здолала Брекі, забив потужним ударом третій гол своєї команди. У другій половині гри український легіонер віддав ще один результативний пас на Маріо Пашалеча. На 74-й його замінили. Загалом на рахунку Малиновського 7 результативних ударів. І до внутрішніх наших проблем у матчі 31-го туру української прем'єр-ліги «Шахтар» сьогодні приймав «Колос» на НСК «Олімпійський». Гірникам вистачило 2 голів у другому таймі, аби зламити супротив ковалівців. Голи на рахунку Сіпріано та Мораеса. Також у 31-му турі заплановано 2 ключові гри в боротьбі за друге місце в чемпіонаті. «Динамо» вдома прийме «Зорю», а «Десна» на власному полі зіграє з «Олександрією». Обидві гри відбудуться 16 липня.
Чому донецький «Шахтар» випереджає у чемпіонаті київський «Динамо» більше, ніж на 20 балів? Розібратися у цьому нам допоможе легенда білосиніх Леонід Буряк. Не пропустіть зустріч із видатним гравцем і тренером найближчу неділю у тижневику «Спорт» о 21:30. Я з великим уваженням відношусь «Шахтеру», к їхньому президенту. Люди, которые из ничего сделали бренд, и сейчас они достаточно актуальны, играют, но ни одна команда на постпространстве бывшего Советского Союза не может сравниться с киевским «Динамо». Ни по религалиям, ни по ничем. Это киевское «Динамо», его весь мир знает. Тем часом парк «Муромець» відвідали 18 найсильніших українських богатирів. Велетні зібралися на перший етап Кубка України серед стронгменів. Він є відбірним до турніру «Найсильніша людина України». Попередньо відзначимо, що цей стронгмен-турнір став тріумфом для Олександра Кочергіна із Чернівців, який після служби в АТО повернувся в спорт. Розпочали змагання з трьох прав кваліфікації, після чого богатирі були розділені на дві групи. Шістка найкращих виконала дві дисципліни за програмою вищої ліги. А решта, 10 стронгменів, змагалися у таких самих правах, але з меншою вагою – в рамках першої ліги. Забезпечивши собі велику перевагу кваліфікації, Олександр Кочергін не став скидати обертів, впевнено вигравши дві фінальні вправи. Срібло в іграх богатирів здобув Андрій Ананів із Харківщини, а сумчанина Андрія Дмитрієва влаштувала бронза. Такий розподіл місць не остаточний у сезоні. Але коли буде наступний старт – невідомо. Як воно буде надалі виглядати, ми також не знаємо, тому що графік і плани були складені на початку сезону. В деяких областях і в деяких містах уже все повідмінялось. Або, можливо, з другою хвилею карантину ще відміниться. І тому ми не розуміємо на даний момент. І спортсмени також в розгубленості, тому що готувалися до сезону. А тут всі дати переносяться, і це дуже важко скоректувати. Всі хлопці сьогодні набирають рейтингові бали для того, щоб потрапити на фінальні змагання. Фінальні змагання в нас відбудуться 26 вересня в місті Хуст. На стадіоні і призовий фонд для вищої ліги складає на 8 атлетів 200 тисяч і для гривень, і для першої ліги 50 тисяч гривень. Сонце, пісок та улюблена гра – це основні три складові, що неодмінно асоціюються з турніром «Столичний». По суті, це чемпіонат України з пляжного волейболу серед аматорів, який традиційно приймає парк «Муромець». Перший етап на березі Дніпра цього разу зібрав півсотні команд. Турнір має статус відкритого, тож в ньому брали участь гравці не тільки з Києва, а й з Білої Церкви, Умані, Черкас та Чернігова. Система змагань дозволяє брати участь гравцям різного рівня майстерності та віку, тож змагаються у розпеченому від сонця котлі як майстри, так і початківці, а також пенсіонери і школярі. Усі вони проходили через турнірне сито за олімпійською системою плей-офф до двох поразок. Змагання через рекордну кількість учасників проводили протягом 2 днів, одночасно на 6 майданчиках. Хороший рівень, достатньо багато хороших пар. Просто київські ребята відрізняються якоюсь своєобразною технікою. От скільки не дивишся волейбол, все время техніка відрізняється. Київських ребят завжди відрізнялася і відрізняється, ну, скільки я знаю людей. Ну, от, з ними тяжело грати, тому що все нестандартно, все неудобно. Навіть к нам приїжджають київські ребята, все дуже тяжело з ними грати. Всі, хто тут грає, отримують огромний кайф від волейболу, повірте мені. Волейбол – це такий вид спорту. Ну, це не футбол, не, це, мабуть, найкращий вид спорту технічно. І взагалі, якщо так глобально дивитися, то це найкращий вид спорту, як по мені. І це всі актуальні новини зі світу спорту, які подарував нам день. Ми продовжуємо стежити за спортивними подіями, а поки що Наталко, Василь, вам слово. Так, пане Романе, а Олімпіада буде? Ну, а як же? Точно? Ну, а як же? Поки тоді що... буде і Олімпіада, і Чемпіонат Офіційно Європи, ніхто не відміняв. І Чемпіонат світу, Боже, спустильний спорт 2021. Дякуємо вам за позитивні новини. Ну, а я нагадаю, що триває ефір програми «Київ Ньюзрум» з головної студії новин на Подолі. У студії для вас працюють Наталка Лятуринська та Василь Климчук. І за кілька хвилин ми повернемося і розповімо вам про такі події. На вулиці Олекси Тихого утворилося справжнє озеро. Через прорив труби у бойлерні затопило підвал та вулицю. По воду ходять до бювета. Чи ліквідували аварію комунальники? Правоохоронці викрили інтернет-шахрайку, що шукала 200 людей на понад 100 тисяч гривень.
Ми вкладаємо гроші в відновлення наших лікарень. У третій клінічній лікарні завершують капітальний ремонт. Оновлення доповнить нове сучасне обладнання.